За минулий рік інфляція склала цілих 23%. Найбільше подорожчали продукти харчування, зокрема овочі, риба та хліб. Чернівецький репортер дізнавався у експертів, що спричинило ріст цін та чого чекати українцям у 2023 році. Інфляція вкотре б'є по кишені українців. Найбільше подорожчали овочі. За даними Держстату, їхня вартість за рік зросла майже на 70%. Також майже на третину здорожчала риба. Економіст Богдан Старощук запевняє, все тому, що більшість виробництв переважно функціонували у прифронтових регіонах України. Дуже багато таких закладів, де масово вирощувалися овочі, риба, були в Південній Україні, в Центральній Україні, і вони знищені обстрілом. Там, де вирощують ту рибу, припустимо, птицю і так далі, там потрібна регулярна температура. Зіштовхнулися із проблемами електропостачання і хлібопекарні. У Асоціації хліборобів кажуть, пекарі змушені працювати на генераторах, що втричі дорожче за звичні енергоносії. В середньому піднялося на 22% ціна на хліб за минулий рік. Зрушила сировина в кінці року. І один з основних чинників – це енергоносії. Ми бачимо, що відбувається з електроенергією. Дуже сильно зросло, наприклад, витрати на переміщення борошна більше як 2 рази. Загалом за 2022 рік Державна служба статистики зафіксувала здорожчання продуктів на близько 27%. Фахівці зазначають, у період війни таке підняття не є критичним та навіть цілком зрозумілим. Та додають, економіку України достойно витримала такий удар. Дуже багатьох випадках виробництво різко ускладнилося або взагалі стало неможливим. В даних умовах дуже важливо зрозуміти, інфляції не може не бути. Впродовж року ситуація не покращиться, підсумовують фахівці. Ціни будуть рости далі. Та інфляція сповільниться, адже минулоріч безліч підприємств перебували у шоковому стані, особливо у перші місяці російського вторгнення. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.